Наталко, прокидайся, ми проспали. Треба збиратися на роботу. На роботу? А я не хочу. Можна я сьогодні прогуляю? Не можна. Іди вимивайся, в нас 15 хвилин на збори. Чому ми не можемо просто не прийти на роботу? Ти завідуєш відділенням. Позвони, скажи, що ти скасовуєш запис, а я скажу, що я об'їлася морозом. І ти прописала мені бульйон і постільний режим. Угу. Скажи чесно, як ти взагалі вчасно приходиш на роботу? Хто тебе будить? Моя морська свинка, пробірка. Вона пищить, хоче їсти, я встаю. А, до речі, тобі тут хтось дзвонить? По роботі ще наче рано. Може, це твоя пробірка? Вітя дзвонив. Він вчора пропонував зустрітися, але я вибрала морозиво. Ти вибрала підтримку подруги замість побачення? Я тобі дуже вдячна. Але якщо у вас звідти все розвивається, то не треба більше жертвувати побаченнями. Домовились? Угу. Так, я швидко збираюся і лечу на роботу. А ти можеш збиратися, скільки потрібно. Потім просто захлопнеш двері, добре? Дякую, я умиватися. Качар, Михайло, давай вставай. Час на роботу їхати. А мені не треба на роботу. Мене вчора турнули. А як турнули? Усунули на невизначений термін. О, як хочеш. Ну, лишайся тоді. Прокинешся, набирай. Паспорта і обмінної карти не мали. Потрібні хоч якісь документи, щоб оформити. Ну, я пошукаю копії свідоцтва про народження. Привезете? Сьогодні? Бо поки я туди доїду, поки назад. Рішення, крім вас, ще хтось є? Хтось інший зможе допомогти? Ні, вона сирота. Я єдиний родич. Мені віддали її під опіку, коли повернули з Росії разом з іншими дітьми. Її батько, мій брат, був. Постарайтесь сьогодні. Мар'яна Зінченко, 16 років. На обліку ніде не стоїть. Жила на окупованій території, була вивезена до Росії. Повернули разом з іншими дітьми кілька місяців тому. Ну, якісь документи є? Опікун привезе її дядьку. Він викликав швидку на найближче лікарня. Води відійшли в 1.12, тому розкриття 6 сантиметрів. Везіть поглядову, Балюк чергує. Зараз я його повідомлю. Добрий ранок. Вітаю. Добрий ранок. Можна мені, будь ласка, ключі від кабінету Гончара? Врач мені написала, що я сьогодні можу там вести прийом. Цікаво. Олена, можна тебе на кілька слів? Михайло від учора в моїй квартирі. А чому він не передзвонив? Він в стресі від вчорашніх подій. Яких подій? Андрій Сергійович, вас чекають в оглядовій, там пацієнтка 6 сантиметрів розкриття. Дякую, іду. Потім поговоримо. Наталко, привіт. Вітя, привіт. Я бачила, що ти дзвонив, просто було незручно передзвонювати. Якщо чесно, я не розумію, ми ж наче помирились. А ти мене динамиш. Я тебе не динамлю. Просто треба було підтримати Олену, і я лишилася в неї з дочівою. То залишила би їх з Гончаром на ніч одних. Приїхала б до мене.
Вітя, ти мене чуєш чи ні? В них проблеми. Вони з Гончаром посварилися. Сварилися? Чому? То ти чекаєш слушного моменту, щоб знову підкотити до Олени? Ну чого ти починаєш? Віть, давай поки що залишимо все на паузі. Дуже боляче, коли це вже закінчиться. Дихай, дихай. Глибокий вдих. Видих. Ну, так буде легше. Мене не виходить, я не можу. Яка ситуація? Дуже пологова діяльність клопка. Фоти дійшли 1.12 тому. Надійшла з розкриттям 6 см, поки не збільшується. Так, скільки років? 16. З родичів в опікун тільки дядьку. Ясно. Доброго дня. Я лікар. Я вам допоможу швидше народити. Давайте я гляну. Ні, мені потрібна жінка. Жінка, лікар, ні. Ясно. Ти ж не зайнята? Потрібна допомога з пацієнткою. Що сам? Там неповнолітня, категорично мене до себе не підпускає. Хоче саме жінку лікаря. В неї слабка пологова діяльність, води давно відійшли, розкриття не збільшується. Я не знаю більше. Добре, я зрозуміла, я йду до неї. Добре. Боляче, будь ласка, зробіть, щоб так не боліло. Вбийте цю дурну дитину. Дитині, це велике щастя. Потерпи ще трошки. Постарайся. Твоїй дитині теж важко. Передлежання плода стандартне. Пологі шляхи матері відповідають розмірам. Мали б народити самостійно, але вони дуже виснажені. Ослаблена м'язова діяльність, дитина вже у пологових шляхах. Кисарити не вийде. Будемо стимулювати медикаментозно. Готуйте окситоцин. Я поговорю з пацієнткою, як її звати. Мар'яна. Мар'яна, я Олена Руденко. Я лікар. Розслабся. Подумай про щось хороше. Допоможи своїй дитині народитися. Якщо пологи затягнуться, немовля може загинути від гіпоксії. Так навіть краще. Якщо немовля загине, тобі теж буде погано, ти можеш померти. Мені все одно. Мені все одно. Щоб не відбулося в минулому, в тебе попереду ціле життя. Не варто від нього відмовлятися. Зараз ти мозком блокуєш народження, бо не хочеш цю дитину. І твоє тіло, воно зазнає. Розкриття не збільшується. Дозволь своєму тілу народити. Не тримай собі біль. Відпусти цю дитину все, що з нею пов'язане. Давай, треба просто відпустити. Молодець. Дихай. А тепер тужся. Сильніше. Молодець. Це дівчинка. Вісім балів по Абгар. Здорова, хороша дівчинка. Яка ж вона гарненька. Добрий день. У мене призначено зустріч із заступником директора Мариною Гуревич. Підкажіть, будь ласка, де її знайти? Привіт. Пам'ятаєш мене? Ви мене з кимось переплутали, я вас не знаю. Добрий день. Марина Борисівна. Моє прізвище Ластівка. Я на співбесіду. Проходьте, я рада, що ви так оперативно змогли до нас приїхати. Я якраз зараз у пошуку нового місця роботи, так що все співпало. Чудово.
Нашому центру потрібен штатний психолог. Робота і з пацієнтами, і з персоналом. Різні підходи можуть бути нестандартні. Без проблем. Нестандартні підходи – це те, що я люблю найбільше. Шаблони і правила створені для того, щоб їх грамотно порушувати. Можливо, щось у моїй роботі може здаватися дивним, але я гарантую, що це працює. Я ціную відвертість і тим паче сміливість. Тому вважайте, у вас карт-бланш. Я підтримую будь-який метод, який буде працювати. Будете працювати в моєму колишньому кабінеті. Сподіваюсь, вам підійде. Мені головне, щоб зручно і функціонально. Добрий день. Добрий, Віктор Михайлович, знайомтесь, це наша нова колега. Від сьогодні у нашому центрі буде штатний психолог. Лілія Леонідівна, дуже приємно. Мені здається, ми вже бачились. Навряд. Я б вас запам'ятала. Ну, ходімо, ось кабінет. Привіт. Привіт. Пам'ятаєш жінку з бару, з якою ти цілувався? Перевіряєш, чи в мене немає деменції? Вона тут. У нашому центрі. Це наша нова психологиня. Щойно Гуревич виділила їй свій колишній кабінет. Слухай, не може бути стільки співпадій. Та я тобі кажу, це точно вона. І вся така на шифрах, типу. Ми з вами не знайомі, раніше ніколи не бачились. Ні, ну окей, мене вона, можливо, не запам'ятала, але тебе згадає точно. Ну, знаєш, може, не хочу зізнаватися. Типу, перший робочий день, не хочу розповідати, як вона знімає стрес у барі. Штатний психолог. Це означає, що ми всі можемо ходити до неї на прийом, правда? Типу того. Я б записався. Куди? До нашої нової психологині. Пам'ятаєш вчорашній бар? Так ось, це вона. Чекай, нова психологиня – це як? У нас в штаті нема психології. Гуревич взяла її на роботу. Зрозуміло. Гуревич намагається врятувати Гончара. Ну, якщо ця психологиня і справді та, скаже, на збалу, Гончару вона навряд чи допоможе. Дякую. Доброго дня. Вітаю з призначенням. Дякую. А ви хто? Я Андрій. А тебе? Лілія Леонідівна. На роботі краще офіційно. Добре, як скажеш. Знаєш, що я подумав? Наш поцілунок, він, звичайно, був прекрасним, але ми навіть не встигли поговорити. Я пропоную сьогодні після роботи якось ближче познайомитися. Цікаво, а нейтрально розмовляти ви вмієте, чи у вас усе через флірт? Погляд, натяк на близькість і побачення в кишені. Можливо, ви звикли так знайомитися з жінками, але зі мною цей номер не працює. Чекай, але ж ми з тобою вчора ввечері. Вчора ввечері я була вдома. Дякую, що зайшли, Андріє. Сергійович. Андрій Сергійович. Будьмо колегами. Гарного вам дня.
Добрий день. Моє прізвище Ластівка, я щойно оформилася на роботу. Підкажіть, будь ласка, де я можу отримати медичний костюм? Ось ваша донечка. Можемо спробувати прикласти її до грудей. Заберіть! І будь-що ніколи не приносите, вона мені не потрібна. Ваша донечка голодна. Подивіться на неї, вона така малесенька, така беззахисна. Я не хочу це слухати. Добрий день. У вас моя племінниця без документів. Приїхала народжувати по швидкій. Ось я привіз копію свідоцтва. Олена Петрівна, тут документи вашої пацієнтки привезли. Добрий день. Добрий день. Я приймала пологову Мар'яни. Ви можете з нею побачитись і пройти у дитяче відділення, подивитись на її донечку. Та ні, не треба. Я додому поїду. А зачекайте. Я б хотіла з вами поговорити, розпитати про Мар'яну. У неї... всі ознаки сильної психологічної травми. Що з нею відбулося? Присядемо? Так. Я не сильно знаю деталі. Мій брат хотів вивезти свою сім'ю із окупації на нашу територію. Їх не випускали. Брат всіх на човен і через річку. Їх розстріляли, всі загинули, а Мар'яну вивезли в Росію. Ну, а що там далі з нею було? Думаю, краще в це не лізти. Їй потрібна допомога? Підтримка? Яка ще підтримка? Я її взяв, поселив, годував, а вона хоч би слово сказала, що чекає дитину. Я не придивлявся. Ходить в балахонах, ну і ходить, може мода така. Отже, ви навіть не знали про її вагітність? Звідки? Вона зі мною взагалі не розмовляла. Сидить в своїй кімнаті і плаче. І так 2 місяці. Думаєте, то легко слухати кожен день? Так. Отже, вона прибула до вас, коли приблизно була на 7-му місяці. А коли її вивезли в Росію? Зараз, зачекайте. Брат загинув, це вже 9 місяців пройшло. Тоді вивезли, виходить. Отже, вона завагітніла вже після загибелі близьких. Але ж Мар'яна неповнолітня. По суті, дитина, невже у вас не виникло думки, що щось не так? Можна було звернутися до психолога, чи хоча б, я не знаю, самостійно, по-людськи з нею поговорити? Досить з мене. Я пішу. Зачекайте, а вам доведеться затриматися. Для оформлення Мар'яни нам копії свідоцтва про народження замало. Нам потрібна інформація про вас. Можливо, виникнуть ще якісь запитання. Будь ласка, посидьте тут, почекайте. Дідьку в качерідьку. Це до донечки. Можна її потримати? Звичайно. Лариса Миколаївна, вас чекають в пологовій залі. Вже йду. Thank you.
привіт, ти можеш говорити? Так, зараз можу. Я вчора залишився у Балюка. Я не знав, як з тобою поговорити. Вибач, це було тупо, неправильно. Я просто втік від розмови. Переживаєш, що Сердюк усунув тебе від роботи? Чесно, ні. Робота якось розрулиться, я переживаю через те, що ми з тобою постійно сваримося. Я боюсь втратити наші стосунки, боюсь втратити тебе. Я теж цього боюсь. Я зараз поїду додому і буду там тебе чекати. А ти як прийдеш, ми про все поговоримо, добре? Добре. Домовилися. До зустрічі. Олена Петрівна, у нас надзвичайна ситуація. Що сталося? Ваша пацієнтка щойно мала не вбила свою дитину. Поговоримо. Я знаю, що ти багато чого пережила в минулому, але, на жаль, твій біль не виправдовує того, що ти хотіла зробити. Тобі доведеться нести відповідальність за свій вчинок, розумієш? І попереду на тебе чекає ряд дуже неприємних для тебе розмов. Емоції чи істерика тут навряд чи допоможуть. Тому ми видамо тобі заспокійливий препарат. Ти не проти? Я знаю, ти мене чуєш. І що тепер зі мною буде? Мене посадять? Я не знаю. Але точно буде слідство, буде суд. Прийде поліція, тебе будуть опитувати. Ти неповнолітня, але це не дозволяє уникнути відповідальності. Краще б я померла під час бою. Водьте заспокійливо припадати. І ніяких розмов з поліцією, поки стан не покращиться. Треба максимально швидко все це зам'яти. Пропоную передати її на психіатричну експертизу. Бажано відразу у спецзаклад, у стаціонар. І там нехай розбираються, хай туди їздить поліція її допитувати. Але вона адекватна. Просто травмована. Підліткова гідність ніколи не буває від доброго життя. В неї на очах загинули всі її рідні. Потім її вивезли до Росії. Звідти вона повернулася вагітною, сильною психологічною травмою. Ми маємо допомогти Мар'яні, а не намагатися її позбутися як якоїсь проблеми. Вона вчинила злочин. Найкраща допомога – це передати її поліції, якщо не хочете звертатися в спецзаклад. Колеги, у нас є сьогодні штатний психолог. Нехай вона перша поговорить з Мар'яною. Дамо їй трохи часу, почуємо її фахову оцінку ситуації. Якщо не помиляюсь, при класифікації злочинів стан сильного душевного хвилювання завжди враховується. Хто тоді гарантує, що вона знову не наробить біди тут, у нашому центрі? Я. Я, як за відділення, обіцяю проконтролювати, щоб Мар'яна не зашкодила ні собі, ні дитині. Прогулянка, потім вечеря. Чудовий план. Домовились, до зустрічі. Цілую. Привіт. Ти вже в курсі? Ти про що? Неповнолітня породілля, ВПО. Яка сьогодні надійшла по швидкій. Мало не вбила свою дитину. Я пропонував відразу відправляти її у спеціалізований психіатричний заклад. Але ж у нас всі гуманісти хочуть допомогти дитині. Горевич скерувала до неї нову психолога. А що ти хочеш від мене? Ти ж ніколи просто так не приходиш. Будь ласка, не говори нічого, чоловіку. Пам'ятаєш, коли батько мало не викрав немовля дитячого відділення? Чому як тоді мене обвинуватив? Мовляв, охорона працює погано, я маю щось придумати. Якщо зараз випливе ця історія, він знову мене обвинуватить. Та навряд чи. Тимофій не буде бездумним когось обвинувачувати. Не бездумно. Я йому ніколи не подобався. Зараз у нього фаворитка Гуревич. Він спокійно посадить її на моє місце, якщо знайде причину.
Замах на життя дитини – серйозна ситуація. Ми ж викличемо поліцію, правда? Будуть розборки. Тимофій все одно дізнається, навіть якщо не від мене. Що тоді? Тоді... Тоді ти переконаєш його, що все це не моя провина. Потримати охорону у дитячому відділенні цілодобово нереально. А від неадекватних людей з психічними проблемами ніхто не застрахований. Зараз час такий. От навіть у Гончара нервовий зрив через ПТСР. І його усунули від роботи. Виклади всі аргументи сам. В чому проблема? Люда, або ти зробиш те, що я прошу, або Шумико дізнається, що не даремно. Хвилюється про твоє здоров'я. Зараз тут опікун Мар'яни, я попросила його почекати, щоб ми оформили всі документи. Треба з ним поговорити, пояснити йому ситуацію, розпитати про Мар'яну. Що чесно, мені здалося, що йому байдуже до долі Мар'яни. Він бачив, що вона у глибокій депресії, навіть не намагався їй допомогти чи хоча б поговорити. Навіть не знаю, як він відреагує. Якщо ти все-таки не проти, я постараюся з ним поговорити. Привіт. Дайте нам трохи часу на розмову на одинці. Будеш шоколадку? Така смачна з горіхами. Взагалі нормально? Так. І дуже голодна. Ти, мабуть, теж? Ти ж тільки нещодавно народила, багато калорій втратила. Боляче було? Боляче. Та скільки ви можете жувати? Вона реально смачна. Попробуй. А ти взагалі більше чорний чи молочний шоколад любиш? Та чого тут взагалі шоколад? Я ледь не вбила свою дитину! Хто ви в пісі така? Я людина, яка тебе вислухає. І не здасть поліції. Так, я вам гроші не плачу, це бартер. Ви живете безкоштовно, в окремій кімнаті, у мене двокімнатна квартира. Що робити? Ну, прибирати, їсти готувати, за продуктами ходити. Що, не подобається? Ну, то й не треба. Подумаєш, принцес. Доброго дня. Добрий. Ви опікун Мар'яни Зінченко? Я Андрій Балюк, я лікар. Хотів би поговорити з вами. Я начебто все підписав. Можу йти додому? Чи ви хочете з мене грошей здирати? Ні. Я всього-навсього хочу переконатися, що Мар'яні і дитині є куди йти після виписки. І ви серйозно думаєте, що після всього того, що сталося, я заберу до себе цю малу шльондру? Щоб сусіди подумали, що це я їй дитину зробив? Почекайте, але ж ви єдиний її родич, у неї крім вас нікого немає. Хіба не так? Ну, ми з братом після інституту взагалі не бачилися. Тільки дзвонили, і то раз на рік. Про цю його дочку я взагалі нічого не знав. А тут мені позвонили якісь люди, кажуть, що вашу племінницю повернули з Росії в Україну. Ви єдиний родич, треба прихистити. От я й погодився з другом. Поки вона могла працювати, готувати, я її ще терпів. Але зараз вона так працювати не може, та ще й дитина буде кричати. Ні, дякую. Я краще знайду когось іншого для хатньої роботи в обмін на житло. І ви так легко перекладаєте відповідальність? Вам все одно, що буде з Мар'яною, куди вона піде? Слухайте, я її довго терпів. Ревіла часто. А двічі намагалася кинутись з балкону. У мене там 9-й поверх. Ну, я у баню таку племінницю. Я її зачиняв в кімнаті, щоб щось не учудило, там вікно з гратами. Добре, що вона там не народила, бо я почув, як вона кричить. Ви ж бачили, що вона вагітна? Що їй потрібно в лікарню? Звідки? Вона ж вагітна, а не я. Сама могла б піти в лікарню. Я їй дах над головою, продукти. Будь ласка, їж, живи і день її вдячність. Тепер вона мені на голову сяде, та ще й з дитиною. Ні, дякую.
нема дурні. Відпочинь трохи, добре? Ви наш новий психолог? Ліля. Лілія Леонідівна. Олена Петрівна. Я приймала пологу. Мар'яна, як вона? Мар'яні важко далася наша розмова. Вона до сьогодні не отримала жодної психологічної допомоги, хоча пережила страшну втрату рідних. І згадувати, як її гвалтували російські солдати, було складно. Але вона мужньо пройшла через це. Не дивно, що вона закрилася і так її виділа і себе, і цю дитину, що була ладна вкоротити собі віку. Або вбити дитину. Дитина не постраждала. Стан у нормі, неонатологи все перевірили. Я сподіваюся, психологічний стан Мар'яни врахують в суді. Можливо, до суду й не дійде. Принаймні, я зроблю все, щоб цього не відбулося. Мар'яна – жертва. Їй потрібна допомога, а не покарання. Якби ж я знала, я б не пішла, не лишила б її саму. Не картай себе. Слава Богу, з дівчинкою все добре. Пощастило. В сорочці народилася. Не знаю. Для мене якась особлива ця дитина. Не можу надивитись на неї. Дитина Мар'яна забирати не буде. Після всього, що вона пережила, вона не зможе її виховувати. Для неї ця дитина – це спогад про біль, насильство, втрату рідних. Вона напише офіційну відмову. Така чудова, здорова дівчинка. Що ж не буде? Процедуру ви знаєте. Дитячий будинок, пошук прийомних батьків. Олена Петрівна! Я щодо дівчинки, дочки пацієнтки. Допоможіть мені її удочерити. Ви впевнені? Так. Так, це не спонтанне рішення. Я давно вже думаю про штучне запліднення, але ніяк не можу наважитися. А тут ця дівчинка, вона мені як рідна. Як тільки я взяла її на руки, я відчула, що вона моя. Моя донечка. Все буде добре, я допоможу. Оформимо документи швидко. Дякую. Дякую. Щодо неповнолітньої пацієнтки. Заходи. Дякую. Я щойно говорив з її опікуном. Він не прийме назад, і йому абсолютно все одно, що з нею буде. Прикро чути, але навряд чи ви це можемо змінити. Але я хочу допомогти. У мене друзі, які створили декілька будинків, прихистків для жінок, жертв домашнього насилля. Там можна жити, отримати професію, там подбають про дітей. Єдине, що я не знаю, як це зробити юридично, коли дівчина неповнолітня, а опікун самоусунувся. Я повністю підтримую і готова долучитись до допомоги. І пораджу з юристами, як це правильно зробити. Я щодо неповнолітньої пацієнтки. Заходьте, ми якраз теж про неї. Поліція не передаватиме справу в прокуратуру. Мар'яні не будуть висувати обвинувачення, але вона має пройти курс реабілітації в Центрі підтримки неповнолітніх жертв сексуального насильства. Ми можемо з цим допомогти?
Так, я вже домовилася, на Мар'яну чекають. 2 місяці вона побуде там, але що далі, я не знаю. Я знаю, ми з Мариною Борисовною про це домовилися. Ах. Чудово, що ви домовилися, але на майбутнє, будь ласка, тримайте мене теж в курсі. Адже ми тепер несемо спільну відповідальність за Мар'яну, правда? Звичайно. Колеги, то може ви домовитись і спільно відвезете Мар'яну після випуску в Центр психологічної підтримки? Я тільки за. Дякую, але я чудово впораюся самостійно. Що відбувається? Я тебе чомусь образив? Просто мені не потрібна допомога, щоб відвести пацієнтку. Я не про це. Ти постійно робиш вигляд, ніби бачиш мене вперше. Хоча, ну, вчора в барі ти мене вперше сама поцілувала, а сьогодні ти на такому морозі. Апелюєш до вигаданих спільних спогадів, щоб зменшити дистанцію? Це твій стиль пікапу? На мене це не діє. І на роботі краще звертатися одне до одного на ви, Андрій Сергійович. Там чергова медсестра шукає, хто залишив результати аналізів у палаті. Який аналіз? Я поняття не маю. Спитаю в неї. До речі, у нас буде скорочення частини персоналу. Твоя посада під питанням. Хіба я погано працюю? Я цього не сказав. Але треба оптимізувати бюджет. Коли Людмила Іванівна брала мене на роботу, вона обіцяла постійну ставку. Як директор центру, я можу в будь-який момент оскаржити будь-яке рішення Людмили Іванівни. Я не розумію, я щось зробила? Щось особисто для вас неприємне? Щось порушила? Також ні. Але твоя подальша робота залежить від того, наскільки ти готовий зі мною співпрацювати. Я не розумію, як співпрацювати. Мені потрібні результати аналізів Людмили Іванівни Пишної. І вся відома тобі інформація щодо аналізів, які, ймовірно, були зроблені раніше. Подумай, а потім заходь до мене в кабінет, якщо щось не думаєш. Кажуть, нова психологиня круто розрулила ситуацію з неповнолітньою пацієнткою? Ну, типу того. То вона профі? Хоча дивно. Вона не просто дивна. Таке враження, що в неї конкретно протікає дах. Вона дивиться на мене ось так. Каже, я тебе вперше бачу. Слухай, ну, може вона морозить, або їй незручно. Або дає тобі зрозуміти, що між вами нічого бути не може. Ну, типу, один поцілунок не рахується. Чи як рахується? Наталко, слухай, може, повечеряємо разом десь? Ну, в сенсі, прогуляємось, зайдемо кудись. Вітя! Просто як друзі. Ну, добре. Давай спробуємо. Тоді я наберу тебе після роботи. Домовились. Зайшов тебе привітати. Чув, ти вирішила удочерити доньку пацієнтки? Так. Дивись, яка вона неймовірна. Чудово. Візьмеш мене хресним батьком? Запросто. Я тільки починаю складати список імен, будемо вибирати. Але я ще не придумала. Знаєш, хоч це щось таке рідкісне, знаєш, і старовинне,
І щоб гарно сприймалося у сучасному світі. Приймаю чудовий варіант. Євдоха. Ну, звичай гарно. Ми бабусю так звали. Але я не наполягаю. Все-таки, мама, ти, тобі обирати. Гейт. Дякую тобі за підтримку. Але якщо ти все-таки вирішиш зайти за братиком чи сестричкою на штучне запліднення, ти знаєш, де мене шукати. Я вдома. Проходь. Привіт. Привіт. Гарні. Ти це все сам? Ще були із семеро гномів, але вони вже пішли. Робочий день закінчився. Вибач, що затрималось важкий день. Мої ручки. І будемо вечеряти. Коли до нас в операційну прилетіло, мене поранило. Ці напади почалися в госпіталі. Мені постійно сниться ця операція, я намагаюся рятувати пацієнтку. Але вибухився. Відчуття власного безсилля, страх. Мені прописали таблетки, я почав їх пити. Ці приступи пройшли. Майже пройшли. Психологічну допомогу тобі не пропонували? Я бачив стільки людей, в яких на очах вже розірвало на шматки їхніх побратимів і найближчих людей. Моя проблема в порівнянні з цим ніщо. Я вважав, що я сильний і психологічно міцний, і вигребу сам. А навіть сильні інколи потребують допомоги, щоб не зламатись. Тепер я це розумію. Але важко визнати. Що це зрив? Що я себе не контролюю? За останні дні було багато складних спогадів. Ти пов'язано з минулим? З Полюком? Зараз я не готовий про це говорити. Можливо, колись потім. Скажеш. Просто знай, що я завжди поруч і готова тебе вислухати і підтримати. Так дивно. Ця війна стільки забирає. Але вона дала мені тебе. Я вже майже втратив роботу і розумію, що це я переживу. Але я не хочу втратити тебе. За роботу не переживай. Як вирішиться? Ми все подолаємо разом. Знаєш? Так, ми ж, здається, тут і познайомились. Yeah.